На сьогоднішній день комунальним підприємством «ВодГео» проводиться активна робота по виявленню боржників, незаконних так званих врізок. Тому проводили рейди по автомийкам, одночасно проводяться рейди по іншим абонентам, це барам, ресторанам, медичним закладам, закладам освіти і так далі. Тому всі ці факти, які будуть виявлені, безпосередньо не будуть без реагування. На сьогоднішній день вперше в історії комунального підприємства «ВодГео» порушено кримінальне провадження по незаконній врізці, по крадіжці води. Тому ми ці повідомлення фіксуємо у себе на сайті, у Facebook-каналі. І всі ці факти будемо передавати до правоохоронних органів. На сьогоднішній день на підприємстві створюється служба безпеки, яка буде чітко відслідковувати незаконні врізки, крадіжки води. Тому, шановні абоненти, шановні жителі міста, ми просимо вас відповідально віднестися до цього питання. В загальному по підприємству можу сказати, що в принципі ми йдемо, як то кажуть, вверх, розвиваємося, хоч незважаючи на те, що порушено практично вже справа про банкрутство, але це нам дасть змогу трішки активізувати свою кредиторську заборгованість. Буде введений мораторій на задоволення конкурсних вимог кредиторів, будуть зняті арешти там з рахунків. В загальному дуже багато зроблено за останній місяць. Ми оновили лабораторне обладнання по підприємству. Це дає змогу нам, наприклад, по абонентам, ті, які кажуть, що ми використовуємо воду із криниці, зі скважин, зі своїх, ми робимо аналіз води і чітко говоримо, що це вода наша, тобто це незаконна врізка. Тому прошу врахувати на майбутнє це. Створюється одночасно електронна база наших мереж водопровідних. Те, що не було зроблено, я думаю, що за декілька місяців ми справимося з цим питанням, тому що мережі потрібно провести відповідність і на нове підприємство передати ці всі мережі в належному стані. Боротьба з втратами ми вже не перший рік проводимо. І для нас самий найкращий сезон – це весна, літо, осінь, коли є погодні умови. Ті люди, які абоненти або власники закладів, у яких немає проблем, немає чого скривати, вони дають можливість обстежити мережі, з'ясувати, чи то скважина власна, чи то наші мережі використовуються. Ті абоненти, на жаль, які мають щось приховати, вони не дають допуска, але це для нас не є підставою, щоб зупинятися. По-перше, ми припиняємо договірні відносини з такими абонентами. Я не вважаю за потрібним, щоб населення страждало з втратами, які перекладаються на їх плечі, а хтось на цьому наживався. Тому у нас йде жорстка боротьба. І саме головне те, що ми вже досягли на сьогоднішній день, що це кримінальна відповідальність за крадіжку води. Раніше газ або електричество – це було, є кримінальна відповідальність, а по воді чомусь це відкладалося на якісь інші відповідальності. Якщо немає договірних відносин, дуже важко людині доказати, що вона порушила закон. Буквально в 15.04 ми вже отримали першу кримінальну справу, відповідальність жорстка. І я вважаю, що люди повинні зрозуміти, що те, що на сьогоднішній день є комунальне майно, воно є загальною власністю всієї громади, і якісь окремі особи не мають права на цьому наживатися. Тому я в Фейсбуці я оприлюднила те, що з 1.04 по 1.06 у нас є можливість, ті люди, які мають такі приєднання до мереж, і вони не є на обліку підприємств, вони можуть звернутися в водоканал, зареєструватися як абоненти, не буде штрафних санкцій, не буде кримінальної відповідальності, перш за все. Чому це варто зробити? Тому що зараз ми працюємо над створенням електронної карти мереж, і повірте, що кожен будинок, який має підключення необліковане, вони обов'язково будуть виявлені. І дуже не хочеться, щоб людина дійсно за це відповідала через кримінал, якщо є можливість зараз це все владнати. По-друге, я дуже хочу звернути увагу населення, що, шановні абоненти, зрозумійте тільки одне, зараз, може на фоні того, що
підприємство дійсно переживає важкі часи, і люди чомусь не вважають потрібне або сплачувати за послугу, або взагалі відзвітуватися. Повірте мені, що це буде дорожче в 2-3 рази. Дуже велика робота ведеться претензійна. Ми звертаємося до суду. Судовий наказ, він дуже швидко спрацьовує. Не обов'язково присутність або підприємства, або абонента в залі суду. Рішення приймається суддею, передається до виконавчої служби. Це тягне за собою арешти рахунків і будь-чого інше. Тому, якщо ви звітуєте щомісяця, суми такої до платежів не буде. Вона буде в рамках того, що людина може сплатити. Пільговики. Пільговики також повинні контролювати своє використання води. Тому що людина, яка поза нормою використовує воду, потім у нього створюється борг, і вона позбавляється пільги. Це також і субсидіанти. Тому на сьогоднішній день ми не зупиняємося, ми продовжуємо роботи. Неважливо, яке підприємство має назву, воно є, воно буде існувати, і ми будемо над цим працювати. Саме головне – це відповідальність населення, і ми зі свого боку намагаємося створити умови, щоб люди щодня були з водою. Зараз будуть важкі часи, ті ж самі поливи. Я дуже прошу людей також зрозуміти приватний сектор, зрозуміти багатоквартирні будинки, тому що літо зараз взагалі екологічна обстановка дуже важка. Води в скважинах дуже мало, тому люди повинні це зрозуміти. І питною водою є зараз рішення виконкому, яке забороняє поливати садиби. Тобто якось треба приходити до цього зрозуміння. Ми зі свого боку з втратами боремося ті, які виявляємо несанкціонні ризики, або є витоки, є дуже багато аварій на мережах. Чому? Тому що зима була непроста. Є таке поняття, як мережа розморожується, і пориви майже щодня, а то і по два, по три. Це по-перше. По-друге, на жаль, населення не може зрозуміти. Якщо людина не відзвітувалася, це відноситься до втрат. Якщо люди зараз вважають, не потрібно звітуватися, що, мов, це банкрутство, а це нове підприємство, повірте мені, що показники перейдуть на інше, і буде та ж сама боргова яма. Тому з втратами паралельно ми намагаємося, зі свого боку ми зменшимо, але населення нам трошки робить такі, скажімо так, перетини в тому плані, що не звітується, і тому ми на межі поки що стабільно одної цифри йдемо. Основним завданням на сьогоднішній день є вихід із боргової ями. Я думаю, що ми справимося з цим завданням однозначно. І на сьогоднішній день ми склали план дій по цілодобовому водопостачанню міста. Я думаю, що спільно із виконавчим комітетом міської ради, з їхньої підтримки і допомоги, ми справимося з цим завданням. І якщо все буде добре, то десь на кінець літа буде в Смілі цілодобове водопостачання.